Холодильник Liebherr двохкамерний висотою 185 см, повністю новий. Бачимо, який він гарний. Права сторона вся рівнесенька, без дефектів. Ліва також. Ось тут на дверцятах знизу є невеличка царапинка. А так, в принципі, стан дуже гарний, без дефектів. Всередині він повністю новесенький, все запаковано. 3 полиці на дверцятах, є лоток для яєць, сенсорне управління, полиці виготовлені із загартованого скла, ось документація та ящик зони свіжості і діфреш для зберігання овочів, фруктів. І морозильна камера на 3 великі ящики. Ось так все виглядає.